Декілька діб сильних дощів і Ужгород підтоплено. Вулиці міста буквально заблоковані. Ні пройти, ні проїхати. На наших очах вода все починає прибувати, а дощ і далі не спиняється. Так, у деяких із мікрорайонів Ужгорода і самого ранку жителі стали заручниками стихії, адже вода повністю заполонила вулиці, якими стало неможливо рухатись. Світлини опублікував на своїй сторінці у Фейсбук один із очевидців Микола Марчишак. А усе через понаднормові опади, інтенсивність яких із початку паводку сягнула до 160 міліметрів. Як наслідок, тільки Уж піднявся майже на 3 метри. Однак у міській раді запевняють, що ситуація наразі контрольована і здійснюються усі необхідні заходи для ліквідації наслідків негоди. Служби надзвичайної ситуації зараз займаються відкачуванням води в цих місцях, де дійсно трошки підтоплені будівлі. Це вулиця Вчительська, це район, мікрорайон Радванка. Але ситуація під контролем. Додатково направлені сили оперативно-рятувального загону, де є канави, тому що коли рівень води піднявся, в деяких місцях, де є які збудовані раніше канави, вони листям, відходами, гілками забиті. Там зараз оперативно це все прочищається, щоб вода безперешкодно могла поступати в такі заплавні місця, тим самим, щоб не було підтоплення осель. На околицях міста Ужгорода ситуація не краща. Як бачимо, вода заполонила майже всю територію сільських дворогосподарств. Станом на 13:30, аби відкачати воду, рятувальники здійснювали 19 виїздів, 4 з яких тільки в Ужгородському районі. У полоні паводку опинилася величезна територія полів. Наслідки негоди негативно відбилися і на проїжджій частині дороги, де проїхати буває вкрай важко. Це сталося через перелив паводкових вод річки Уж, а сама дорога веде до деяких сіл Ужгородського району. Тут вода протікає буквально по усій ширині дороги, створюючи таким чином своєрідні міні-озера. Оминути які не вдається ні автомобілістам, ні велосипедистам. Та й це ще не найгірше. Справжній пік паводку очікується ввечері.